хворобина все життя. Щороку близько 300 дітей народжуються із муковісцидозом. Це спадкове захворювання, що вражає залози зовнішньої секреції. Основні прояви цього недугу – порушення системи травлення та ураження дихальних шляхів. Інколи може спричинити смерть. Ще в дитинстві Наталія дізналася про свій недуг. Вона постійно кашляла, тож батьки відвели її до лікаря. Медики тоді встановили невтішний діагноз – муковісцидоз. Та за їхніми прогнозами, дівчина мала прожити не більше місяця. Проте зараз Наталії вже 25 років. Та раз на півроку вона все ж вимушена проходити тривалий курс лікування. Якщо це зробити, от ранкову інгаляцію зробити не в 8-й годині, коли зразу встала, а зробити в годині 11-й, тому що не захотілося зразу робити. Уже буде не той кашель, уже буде не те самопочуття і вже протягом дня буде трошки гірше самопочуття. Раніше серед дітей, хворих на муковісцидоз, летальні випадки складали понад 60%. Та зараз все частіше цей недуг діагностують саме у старшому віці. Проте, на відміну від дітей, дорослі вимушені лікуватися за власний рахунок, а курси терапії проходити у дитячій лікарні. Вони абсолютно такі самі, як всі інші діти. Вони малюють, вони фотографують, вони ходять на танці, вони займаються спортом. То вони абсолютно соціалізовані. Інша річ, що потрібно дуже багато речей їм робити, які не роблять інші діти. Проблема є з дорослими. Дорослі не мають державного забезпечення ні в Львівській області, ні практично ніде, ні на державному рівні. Щороку близько 300 немовлят народжуються із муковісцидозом. Та це лише діагностовані випадки. Насправді ж кількість хворих може бути в декілька разів більшою. Адже самотужки виявити недуг майже неможливо. Найчастішою ж причиною смертності від муковісцидозу стає саме пошкодження легеневої системи. Відтак, при якісній терапії хворі можуть дожити навіть до старості. Діти з муковісцидозом народжуються здоровими легенями, але дуже швидко, на першому році життя, на перших двох роках життя, з'являються бронхолегеневі проблеми, які в майбутньому і будуть визначати тривалість і якість життя хворих на муковісцидоз. За останні два роки Львівщина вже досягнула успіхів. Адже від 2015 року від муковісцидозу не померла жодна людина. А невдовзі на Львівщині мають створити центр муковісцидозу і для дорослих. Наталя Галецька, Дмитро Кравець. Правда тут.